Кінцева мета благородна, ідея з викривачами правильна, але в інтерпретації так, як це працює в Європейському Союзі і в країнах, які є в Європейському Союзі. Для того, щоб була реальна потім фіксація, для того, щоб потім можна було це довести, і для того, щоб можна було потім корупціонера посадити. Тоді це буде реальним кроком боротьби з корупцією. В нинішньому варіанту мінусів, на мою думку, більше, ніж плюсів.